Я вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це програма «Власний погляд». І в наступні хвилини у нас в студії фронтмен гурту «Козак Сістем» Іван Леньо. Вітаю вас, Іване. Добрий день вам. Іване, от останні події, які відбулися в Україні, чи надихнули вас на творчість, чи роботи, наскільки вони популярні серед українців? Останні події в Україні залишили такий слід, який ніколи, я так думаю, в моєму житті ніхто і ніяк не зітре. І очевидно, ці події відбилися на нашій творчості, тому що не переживати було неможливо, не брати участь в цих подіях було неможливо. А більше вам скажу, що окрім творчості, ми ще багато чого в житті зрозуміли, побачили, відчули. І, як на мене, стали розумнішими, досвідченішими і сміливішими. Ми за цей період, я думаю, вже ваші глядачі мають знати, випустили відеокліп і записали пісню разом із всіма українськими небайдужими рок-зірками пісню «Брат за брата» на слова Сашка Положинська, вокаліста гурту «Тартак». Ця пісня дуже часто крутилася із моніторів Майдану, і як нам розказували ті, хто брав участь в подіях на Майдані, що дуже часто ця пісня надихала, вона дуже часто звучала в самі важкі, самі ключові моменти Майдану, тому можемо якби сміло сказати, що свій внесок от в нашу перемогу спільно ми зробили. От революція закінчилася, зрозуміло, що зараз країна живе в умовах жорсткої економії, так? І як це впливає на вашу діяльність? Тобто, чи є концерти, чи є тури, чи є конкуренція серед українських гуртів, співаків? Тому що знаємо, що українці відмовляються відвідувати концерти російських співаків. Тобто, має бути все в позитиві, чи не зовсім так? Ви знаєте, на нас особливо це, слава Богу, ніяк не відобразилось, тому що ми вже років 15 гастролюємо по всьому світу, і левова частка концертів наших за кордоном. Наразі зараз у нас десь до жовтня місяця вже прописані і заповнені дати концертів аж до листопада майже. Тому кажу, що нам, можливо, якби везе, або ми більше думаємо про майбутнє, ніж інші гурти. Я знаю по своїх друзях і колегах із українських гуртів, що, очевидно, стало гірше з концертною діяльністю в Україні, бо ви праві, країна зараз фактично на колінах, і зараз не до концертів, на жаль, аби вижити. Що стосується гастролей, наприклад, в ту саму Росію, то ми особисто Козак Сістем скасували і участь у фестивалі «Дика м'ята». Це дуже великий і класний фестиваль, на якому ми того року грали разом із ВВ, Дримба Дадзига і хтось ще, і Даха Браха. А от цього року ми вже на цей фестиваль не поїхали. Я вам скажу, що російська демократія або російська інтелігентність дійсно розбивається об українське питання. І я був шокований з того, що дуже багато, як на мене, розумних людей із шоу-бізнесу в Росії повели себе, м'яко кажучи, неадекватно по відношенню до подій в Україні. І з цього приводу, очевидно, не дуже хочеться їхати якби до, ну, я не знаю, до жлобів, не знаю, як ще сказати. Я впевнений, що там достатньо розумних людей, які розуміють, що росіяни творять зло. Ті, хто зараз збираються якби, ну, відкусити кусок від України, це, очевидно, дуже небезпечні люди, і їх потрібно якось зупинити і ізолювати від суспільства. Натомість, якщо б, наприклад, Макаревич фестиваль організовував або Гребінщиков, очевидно, ми поїхали б на такі фестивалі, відіграли. Ну, я знаю, що ви досить активно спілкуєтесь і працюєте спільно з поляками, так? А в часи революції, наскільки ця солідарність відчувалася від наших сусідів, від наших друзів? Я можу більше за всіх в українському шоу-бізнесі дати аналіз або оцінити допомогу поляків безпосередньо під час подій на Майдані. Ці люди не приховано і щиро допомагали всім, чим могли. І
матеріально, і фінансово, і фізично. Ви знаєте, що одними із перших на наші події на Майдані відгукнулись два дуже культових, по-справжньому відомих польських гурти – це Еней і Маліо Регей Рокерс. Вони приїхали безпосередньо на Майдан, виступили. Правда, не вдалося їм повноцінно заграти концерт, тому що почалися якраз події на Грушевську, це почалася якраз стрілянина, і вони зіграли одну пісню. Я маю на увазі зараз Маліо, тому що Еней таки не зміг з концертом приїхати, а Маліо приїхав, зіграв концерт, побачив, що тут робиться, відчув, прожив оцих два дні з Майданом. І приїхавши додому у Варшаву, ці хлопці давали безліч інтерв'ю і розказували правдиву картину про те, що у нас тут відбувається. Ви знаєте, що засоби масової інформації, вони так чи інакше в чиїхось руках, і кому як вигідно, так і показує свою позицію по відношенню до всього. А по відношенню до Майдану, ми знаємо, було дуже багато неправдивої інформації. І ось найважливіше для поляків було і для німців донести цю правду. І ми цим і займалися з хлопцями. Ми грали вже після того, як закінчилася революція, ми грали достатньо концертів от по всій Польщі, і в Німеччині також грали. І перед цими концертами ми давали такі невеличкі прес-конференції, де розказували правду Майдану, де відповідали на запитання людей. І було видно з цих питань, що не всі знають, що там було. Дійсно, багато хто думав, що тут там тероризує всіх якийсь там правий сектор, чи якісь радикали, чи націоналісти, чи там бандерівці і так далі. Але ми справилися, я вважаю, цю інформацію. Поляки взагалі з цього приводу ілюзій не мають. Вони знають чітко, що це була революція гідності, що це була конкретно антимафіозна революція, щоб скинути якби колишню мафію, яка керувала в цій країні. Іван, скажіть, а якби, скажімо, не через мистецтво, так, об'єднувати країну, хоча це насправді надважливо в нинішніх умовах, а через особисту якусь певну роботу, так, якби, наприклад, вам прийшла повістка з'явитися військкомат і потім захищати зі зброєю в руках українські кордони і цілісність держави, пішли б захищати державу? Пішов би. І більше вам того скажу, у нас ж в колективі скільки нас, шестеро хлопців, і ми дуже часто жартуємо з цього приводу, бо весь час слідкуємо за новинами, весь час бачимо і відчуваємо, що відбувається зараз на Сході. Ми вже давно сказали, що в силу того, що ми товаришуємо з тими, хто зараз у нас стали вже при владі, я маю на увазі Андрія Парубія, там, Авакова, ми ж разом не один день провели і на сцені, і під сценою, і в згорівшому будинку профспілок, репетируючи зірковий вертеп, в якому Андрій Парубій також брав участь, то, користуючись якби цим знайомством, ми хочемо попросити, щоб в разі чого нам дали якби гарну зброю і дали можливість не бути пушечним м'ясом, а працювати інтелігентно, виважено і робити дуже правильні кроки для того, щоб знешкоджувати ворога, який хай тільки попробує зайти туди, куди його ніхто не просить і не чекає. Голос Майдану, Євген Нищук, сьогодні міністр культури, так? От як ви думаєте, ці люди, які були на Майдані, в тому числі Парубій, Аваков, вони можуть керувати країною? Вони можуть вирішувати ті питання, ті загрози, які на сьогодні існують? Складне запитання. По-перше, я думаю, що якщо брати в один ряд Парубія, Нищука і Авакова, то у них абсолютно різні сегменти роботи. І я думаю, що найлегше в цьому випадку Жені Нищуку, тому що все-таки у нас є військове протистояння, у нас на кордоні і вже частково і на території України знаходиться ворог, причому ворог дуже небезпечний. І чи справляється з цим завданням Аваков і Парубій? Мені дуже складно сказати. Та інформація, яку я читаю із інтернету, вона неоднозначна. Я не вірю в те, що ці люди можуть робити щось не те, що робив би любий патріот на їхньому місці в даному моменті. Я цих людей не так добре знаю, щоб сказати за них щось, але я їх достатньо знаю, щоб сказати, що це порядні люди, і не бачив я в їхніх діях за моменти стикання з ними чогось негативного. Абсолютно розумні і адекватні люди. Я впевнений, що вони роблять ту роботу, яка, можливо, на цей момент єдино можлива. Мало того, вони не одні керують країною, і є ціла
компанія, не скажеш. Ну, ціла армія от, тих, хто зараз пробує вийти з цієї нелегкої ситуації. Якщо дійсно там ніхто не займається зливанням так званим або сепаратизмом по-справжньому, то я впевнений, що вони вирулять. Бо ситуація дуже непроста. Не хочу ставати на їхнє місце. Завжди, коли даєш оцінку комусь, попробуй стати на його місце. Не хочу я ставати на їхнє місце. Щиро, якби, ну, захоплююсь тими людьми, хто зараз взяв на себе цей удар. Це дуже непроста місія. Натомість Женя Нищук от, теж в дуже непростий час став міністром, тому що якраз зараз потрібно навести нарешті чітку межу між українським мистецтвом і російським мистецтвом. Ні в якому разі не пробувати їх стукнути ловами, але так чи інакше зробити нарешті в Україні ту кількість українського, яка би була гідною в любій адекватній державі і особливо зараз в Україні. Натомість почекати трошки з російським впливом, обмежити якнаймога більше інформаційний вплив Росії на нас. Ви знаєте, що там іде конкретна інформаційна війна. Там ніхто з нами не хоче панькати, що називається. Там іде тиск і там іде брехня, я не знаю, такого рівня, що на голову не налазить. І тому все, що має робити зараз Женя Нищук, це піклуватися за те, що все, що не робиться, все має бути українським. Ви з ним після того, як він став міністром, спілкувалися? Є в нього бачення, яким чином підтримувати українську музику, українських музикантів? Дивіться, я вважаю, що будь-який український музичний колектив має розуміти, що таке взагалі капіталізм, так, що таке сучасне життя. Ми маємо навчитися робити якісний продукт і навчитися його продавати. І в незалежності від того, хто у нас міністр культури, чи хто у нас міністр промисловості, я ніколи цим не цікавився, щиро вам скажу. І вже ось більше 15 років ми гастролюємо і щиро не чекаємо нічого від ніякого міністерства. Це комерційна, люба музична одиниця, вона має бути комерційною музичною одиницею. І чи потрібна підтримка міністерства? Я впевнений, що потрібна, але не рок-гуртам, а тим, хто вже зараз знаходиться за межою виживання, на грані зникнення музеям, якимось фондам, які утримують на своїх плечах ледве-ледве ті сакральні якби символи, які в Україні ще жебрію. Ну, наприклад, там музей Шевченка чи музей іншого митця, яких достатньо в Україні, але натомість там ну просто жахлива ситуація. Ось на що в першу чергу потрібно витрачати кошти. А ви в таких комерційних умовах, ваш гурт, а він конкурентний? Тобто вам просто працюється? Ну, звичайно, ні. В сенсі не просто працюється, але він очевидно конкурентний. Ну, якщо ми граємо там, я не знаю, ну скільки там, ну 120, може 150 концертів в рік, очевидно, що ми конкурентні, і очевидно, що є серйозна конкуренція з боку європейських команд. На будь-який достойний фестиваль в Європу дуже непросто попасти, бо на одне місце претендує там, я знаю, 10-15 колективів. І ну, ми навчилися працювати, ми навчилися розуміти, що таке по-справжньому шоу-бізнес, але, ну, я кажу, європейський. Українського шоу-бізнесу, як на мене, не існує в принципі. Тому що не існує взагалі жодної структури, яка би мала все облаштовано від А до Я. В Україні, я маю на увазі. Ну, можливо, там на пальцях можна перерахувати структури, які дійсно працюють по-європейськи і дійсно мають попит і мають якість. Вас більше шанують і вашу творчість слухають більше в Україні чи за кордоном? Я так розумію, що за кордоном. Я не можу відповісти на це запитання, тому що коли ми там випускаємо черговий кліп і бачимо там згодом там, через місяць, наприклад, там 110, там 120 тисяч лайків, то я не знаю, хто ці лайки ставить. Європейці чи українці. І насправді мені в гарному розумінні все рівно. Я поважаю кожного, хто в принципі любить музику, хто в принципі чимось цікавиться і намагається через музику стати якби світлішим, розумнішим, ну якби пізнавати світ не тільки за допомогою підручних таких засобів, а більш ширше. Я впевнений, що глядачів достатньо і в Україні, і за кордоном.
Ось. І ніколи не відрізняв українську публіку або якось відокремлював від європейської. Наші люди, взагалі українці, вони доволі європейські по своїй суті. Дякую вам за розмову. Чекаємо від вашого гурту нових робіт. Глядачам нагадаю, що сьогодні разом з нами був Іван Леньо, фронтмен гурту «Козак Сістем». Залишайтеся з нами. До побачення.